Телеканал КРТ представляє. Вітаю вас, дорогі телеглядачі. Ви дивитесь програму «Без протоколу». З вами я і ведучий Дмитро Василець. Сьогодні у нас в гостях адвокат, заслужений юрист України Василь Фаринник. Василь Фаринник. Старший партнер, адвокат, доктор юридичних наук, заслужений юрист України, член експертної ради Національної асоціації адвокатів України, генерал-лейтенант міліції. Працював на посадах судді, заступника голови районного суду, заступника начальника ГУ МВС області, начальника слідчого управління, заступника міністра внутрішніх справ, начальника головного слідчого управління. Вітаю вас. Добрий день, Дмитро. Студія, глядачі. І от щодо питання, яке турбує багатьох українців, я впевнений, це кримінальна ситуація, криміногенна ситуація у нас в Україні. Ми бачили стільки вже таких важких злочинів, зафіксованих, зафільмованих на відео, що і всі перерахувати важко. Ми бачили стрілянину в Броварах, ми бачили, як фактично скандал за зґвалтуванням свідка співробітниками поліції. І от це все фактично результати реформи поліції, яка відбувалася останні роки. І от з вашої точки зору, чому от у нас поліція реформується, а рівень злочинності фактично ми бачимо, що збільшується? Ну, я би почав з того, що в нас взагалі з 2014 року почалися реформи не тільки у поліції. Почали реформувати все. Але якось найбільш наглядно це було якраз в роботі з поліцією. Однак реформували і прокуратуру, і судову систему, і поліцію. Ну, інші галузі брати просто не буду. Там зовсім не фахівець. Але те, та мета, яку кожен раз ставили перед тим, як робити реформи, вона була направлена на те, щоб щось покращити. Покращити в суспільстві роботу, зв'язану з правоохоронною системою, з поліцією, в тому плані, щоб безпечніше було виходити на вулицю. В тому плані, щоб робити профілактику злочинів, правопорушень, щоб притягнути тих, хто винен в цьому всьому, до відповідальності, щоб розібратися з тим, що сталося на Майдані, і притягнути до відповідальності тих, хто реально винен в тому, що сталося. І багато-багато чого ще повинні були зробити. Але хотіли це зробити не просто так, щоб реформувати, а показати, що тоді був безлад. Ті люди, які працювали за ті часи, як вони кажуть, за часи Януковича, що це злочинний режим був, от, що вони були настільки всі продажні, корупційні, нефахові, що причиною стало те, що суспільство взірвалося. Добре, беремо. Сталося то, що сталося. Але все, що робили, хотіли, щоб було краще. Тоді треба було, ну, дійсно, подумати, зробити аналіз. Зробили. Я знаю, є цілі стратегії реформування всієї правоохоронної системи. Це ще почалося робити за часів Ющенка. Приймалися цілі програми державні. На базі цих програм приймалося цілий ряд законів, от, мінялися кодекси. І в 2014 році пішли ще далі. Рішили, що треба тих людей, які тоді працювали, максимально звільнити, бо то, що це все люди, які працювали в злочинній владі, і набрати чесних, нових і чесних. Набрали нових, насчет інших характеристик сказати не можу. Тому що за все інше говорить те, що сталося. Сталося гірше з вуличною злочинністю, сталося більше інших проявів злочинів. Але якщо брати статистику, яку я зараз вільно можу теж отримати на сайтах Генеральної прокуратури, МВС, то ми бачимо, що дійсно реєструється багато кримінальних проваджень. Але злочинів, які розслідуються, кримінальні провадження, розслідуються набагато менше. Так виходить, що по статистиці на сьогоднішній день у нас все покращилось. Але ми бачимо те, що ми бачимо от останні місяці, особливо
проявляється це все. Ми бачимо і інше. Ми бачимо тих багато резонансних злочинів, такі як убивство Шеремета, як інші, там Катя Гандзюк і інші злочини резонансні, які теж на сьогоднішній день хоч і значаться, що є підозрювані, а вони фактично не розкриті. Є розстріли працівників міліції на постах під Києвом. Теж є особи, але вони не притягнуті до відповідальності. І мова йде про те, що все, що коїться, всі ті злочини, які створюються, вони на сьогоднішній день належним чином не розслідуються, і люди, злочинці, не притягуються до відповідальності. Що це породжує? Я, коли готувався до програми, подивився статистику, про яку я сказав, за 2011 рік і за 2019 рік. І я бачу, що тоді, якщо реєструвалося десь півмільйона злочинів, то притягувалося до відповідальності, розкривалося десь 70-75% із них. Але заяв і повідомлень про злочини було десь біля 3 мільйонів. Реєструвалися як злочини десь до 15%. Все решта там 70% – це були відмовні матеріали, які мали дослідчу перевірку 3-10 днів, і приймалося по ним рішення відмовити порушника кримінальної справи. Зараз реєструється звернень, кількість майже та ж, може чуть більше, тому що філософія нового кримінального процесуального кодексу була такова, щоб не було укриття. Реєструйте все. Все, що хто заявив, реєструється як кримінальне провадження. Проводиться розслідування, але тоді мало бути ще доповнення про те, що є розслідування в формі дізнання і є досудове слідство. Тобто кримінальні проступки, це десь 128 складів злочину мало бути. Все решта – це кримінальне провадження, досудове розслідування злочинів. Щоб нагрузку цю розподілити між слідчими, іншими працівниками міліції і між процесуальними прокурорами. Получилося, що все, що реєструється, займається цим слідчі органів внутрішніх справ в основному, тому що завжди вони розслідували десь 95% всіх злочинів, які скоюються в державі, і наглядають за цим всім процесуальні керівники, процкери, як їх називають. Але нагрузка настільки виявилася високою, що вони не встигають розслідувати, вони тільки їх фактично реєструють. І тому на сьогоднішній день, я назвав цифри там, півмільйона тоді реєструвалося злочинів, зараз менше навіть реєструється, як кримінальних проваджень, злочинів, розслідується. Але тоді, за 2011 рік, закінчили і направили в суд десь 185-190 тисяч кримінальних справ, десь на 250 тисяч злочинів, і притягнули до відповідальності 225 тисяч осіб. То за 2019 рік, ви не повірите, закінчено десь провадженням, там тяжко посчитати, порахувати, скільки проваджень, але побачив цифру, що на 158 тисяч злочинів розслідувано, і притягнуто до відповідальності 110 тисяч осіб. Скажіть, будь ласка, 225 тисяч осіб у 2011 році і 110 тисяч у 2019 році. Про що це говорить? Виходить про те, що ми настільки успішні в боротьбі зі злочинністю, що треба аплодувати і роздавати нагороди всім. Але ми чомусь бачимо безпорадність працівників міліції, які сьогодні в службі ДПС, це дуже наглядно, коли їх встановлення йшло від селфі, які з ними робили, які вони робили, верніше, і до тих маси сотень розбитих машин, і до повної відсутності міліції в дворах, в тих місцях, де страшно виходити, і таке інше. Ми бачили тільки, раніше вони їздили, баражирували по місту постійно з включеними цими проблисковими маячками, одна за другою, зараз їх вже тої кількості ми не бачимо. Але ми бачимо інше, що на трасах вони стоять і вже фіксують порушення, вони вже ховаються в кущах деякі і так далі, і так далі. А якщо от подивитися на це питання, дійсно, починали вони красиво. Форма нова, красиві нові машини, хоча, я так розумію, вже половину перебили в більшу. Але якщо от дивитися на от хронологію, як воно все розвивалося, і дійсно були дуже кричущі випадки. Я от пам'ятаю, що як от застрелили просто пасажира у машині, це теж був дуже великий резонанс. Коли працівники
представники правоохоронних органів самі себе перестріляли, тому що там інші підрозділи Княжичі. Просто не зрозуміли в Княжичах, як їм там робити якісь засідки. Тобто ми бачимо, що фактично, якщо навіть орієнтуватися на ті факти і цифри, які ви приводите, то в нас більше правоохоронні органи зараз з умови цієї реформи йдуть більше до служби співчуття. Тобто реєструють справи, я так розумію, співробітники там поліції пройшли якісь курси у психологів, вони співчувають жертві, але фактично саме злочинців, які встановлені, вони не доводять до реального покарання. Я правильно розумію? Да. Я закінчу відповідь на те питання, яке було, коли я привів цифру, що 225 тисяч притягнуто до відповідальності на правильному суд і 110 тисяч. Це дуже значущі цифри. Але це про що говорить? Ну, кількість злочинів, я не вірю, що вона зменшилась. Хай вона буде така сама, як була там і 8 років назад, 9. Але притягнуто до відповідальності менше в 2 рази, ну, це реально неможливо. Це виходить, що притягнутий до відповідальності десь 15% від тих скоєних злочинів. А де ще 85%? Чому вони не розкриваються? Тоді притягнулися до відповідальності десь 75% осіб, які скоїли злочини. Злочинці, суспільство це бачить. І оця безкарність, а також безпорадність правоохоронної системи, вона всім вже відома. І чому тоді всі розуміють, що та не розкриють цей злочин? І якщо розкриють, то не докажуть, не доведуть вину. А ще є одна складова. Я прийду до того питання, яке ви зараз задали, але закінчу з чим ще. Що якщо тоді новий кримінальний процесуальний кодекс, його прийняли, і філософія дуже прекрасна була, щоб не укривали злочини, реєструй все, не відповідай. Сищик, як тоді говорили, не сидить на папці з укритими злочинами і не боїться, що прокурор прийде, виверне його сейф, дістане, і завтра він буде сидіти вже в КПЗ. Реєструй все, але треба іспитати за те результат роботи. Того, що ти зареєстрував. Ну, такого не може бути, щоб не питати. І не притягуємо сьогодні до відповідальності. Всі це бачать. Я про новий КПК чуть-чуть. Новий КПК дозволив не всім обирати міру запобіжного заходу, але якщо треба, там є 178, 179 КПК, вона говорить, кому можна і при яких обставинах обирати міру запобіжного заходу. Так, да, дійсно. Тоді от я приведу ще пару цифр. У 2011 році 41 тисяча було тримання під вартою із тих 225, це майже 20%, там 18,5. В 2019 році тільки 10,5 тисяч під вартою. Прекрасно, прекрасно. От вам результат нового підходу, щоб не томити людей в тих наших страшних тюрмах, в слідчих ізоляторах, дали можливість, мало того, що не всім обирати міру запобіжного заходу, а крім того, і взагалі в 4 рази менше стало людей сидіти в слідчих ізоляторах. Прекрасно все. Не треба давати хабарі, не треба просити, не треба умоляти, не треба нічого робити. Просто в силу того, що інший підхід, все хорошо. Але це ж дозволяє, знову ж таки, бачити і слабість системи. Я не кажу, що треба більше арештовувати. Я кажу, що треба більше розкривати. І чим більше розкривати, тим більше притягувати осіб до відповідальності, тому що залишаються нерозкритими злочини, значить злочинець не притягується до відповідальності. Ми ще потім можемо перейти до поправок Лозового і до тих його поправок, які до чого вони призвели, що нерозкриті злочини, якщо пройшло 12-18 місяців, термін слідства по нерозкритим не пройшов, то їх просто закривають, як кажуть народи, закривають справу і все, і більш ніхто не шукає злочинця. А тепер по поводу того питання, яке ви зараз задали мені, по Княжичах, по інших тих резонансних злочинах, які скоїлися. Тоді, коли почали набирати оцю оновлену поліцію людей, ну, злочинних, нефахових, як вони вважали, тих, які підлягали люстрації, але підлягали люстрації в основному це керівний склад окремої категорії. Але більшість тих людей, які сиділи десь в Зачепилівському районі, там, Харківської області, чи десь на Івано-Франківщині, але працювали при тій владі, навіщо було їх виганяти? Навіщо? Ну, для того, щоб показати, що реформа по-грузински, по-американськи, ще там по якомусь, вона направлена на те, щоб, як ви кажете, міліція, сервіс,
надання послуг. Але це не захист від злочинців. Набрали тих, які пройшли курси «Вистріл», я не знаю, там 2 місяці, 3 місяці, і їх прийняли присягу, видали форму, дали машини, дали маршрути, там, зброю, ще щось, і пустили. Випустили в люди, будемо так говорити. Але вони не підготовлені. У мене був приклад того, як я надав техпаспорт, в 15-му році, а там ще вписані одні номера, там є відмітки особливі. І вони півгодини не могли знайти, по базі не б'ється номер, але він є, тому що він є державний номер, а є той інший номер, як вони кажуть, іменний. І вони не могли зрозуміти, де його знайти. Оце говорить про те, наскільки вони розуміють, що вони роблять, для чого вони там знаходяться. На дорогах, в інших місцях. Ми порою дивимося, коли якесь ДТП, і на місці цього простого ДТП знаходяться 2-3 екіпажі ДПС. Питається, ви тільки мішаєте руху, тому що ваша задача, як можна скоріше описати те все, розтягнути машини, розвести і дати можливість знову рухатися транспорту. І так по всіх напрямках. Але на сьогоднішній день, мені здається, що задача стояла інша. Ті реформатори, які робили оці реформи, ви знаєте, я би отут ще таке питання затронув. От деколи реформи зв'язуєш з тим, з якоюсь особистістю. І от, наприклад, в Генеральній прокуратурі за 6 років змінилося, по-моєму, 6 генеральних прокурорів, да? Так. В інших міністерствах теж по кілька. Є міністерство, де один міністр. Але на сьогоднішній день ця структура, вона хоч і така розвалена, результати не зовсім є, але вона нічуть не гірше працює, ніж та прокуратура, ніж інші органи, де керівників міняли кожен рік. Ну, там-то Байден просив, поміняйте. Не просто просить, а приказує, каже, гроші дамо навіть за те, що ви це зробите. Ну, ще купили, щось. По суті, посаду. Да. Так. От. І тому я вважаю, що тут комплексна хвороба, тут такий запущений діагноз уже. Коли хворіє не тільки щось одне, там, міліція, чи медицина, чи прокуратура, чи судова система. Це комплексний нарив, але він не був таким. Він не був таким до 2014 року. Так, там були недоліки в тій системі. Там дійсно було багато чого такого, що не сприймалося. І я пам'ятаю події, які були в Радіївці. Я вже не працював тоді, тому що я звільнився ще в 2013 році. І зараз би на них просто уваги не звернули. Точно, тому що тоді було це такі поодинокі випадки. Але тоді вже президент мав відреагувати, тоді. І керівника МВС поміняти треба було, тому що про це говорили. І це було би прекрасно, напруга знімається. А чим більше цих випадків негативних скоюється в якомусь одному відомстві чи міністерстві, чи в якомусь одному напрямку, і реакції на це самої високої державної немає, то цей негатив, він накопичується. І він становиться таким тягарем, який на сьогоднішній день йде в корзину президента, і оті чаша ваги, вона перетягує, його вниз тягне. І чим менше його адекватної реакції на такі події, тим більше і більш складніше це для нього, тим важче це для нього. Але я вважаю, що от керівники, які об'єктивно відносяться до того, що вони можуть, що вони не можуть, вони повинні також і самі приймати рішення, а що їм робити далі. Не про себе думати, а думати про те, що якось треба дати можливість вже, хай хтось інший. От. І знайти мужність і сміливість сказати президенту, я дійсно зробив. І президент має сказати, велике дякую вам за те, що ви ці всі роки, в ті часи, коли становилося це все, коли ви вважаєте, що то, що сталося, то сталося в 2014 році, але ви утримали багато чого, дякую вам за це. І хай хтось інший вже з іншим підходом робить все те, що реально принесе покращення в роботі.
Я коли сьогодні дивлюся, хто коментує, я вже якось на вашому ефірі тут з Русланом Кацавою говорив, хто коментує ті події, які коїлися останні часи, і такий момент, як введення відеофіксації, хто це все коментує, це все не фахові спеціалісти. Суспільство, люди, які дивляться те, що транслюється, вони відносяться несерйозно. Тому що, як можна би мені, фельдшеру, коментувати те, як зробив операцію там Тодуров, прочитавши щось в газеті, чи взявши якісь дані прес-релізу. Так само і там. Коли Зорян Шкіряк коментує, коли ще хтось коментує. Це несерйозно просто. Дякую, йдемо до іншого питання. У нас 1 червня ввели відеофіксацію порушень правил дорожнього руху. От чим це загрожує громадянам України і от які будуть наслідки з вашої точки зору у цих дій? Що гарного, що хорошого у цьому? Ну, во-первых, я считаю, что это действительно необходимо делать. Почему? Ну, во-первых, упразднили такой орган, как Государственная автомобильная инспекция. На дорогах, естественно, много нарушений, которые влекут за собой тяжкие, не тяжкие последствия, но очень много отрицательных последствий. Это и для собственности, для автомобилей, люди страдают, пешеходы, водители и так далее. И естественно, что для того, чтобы каким-то образом стабилизировать ситуацию, необходимо принимать меры, но если ГАИ убрали, тогда чем-то замените это. Водители, будем считать, что люди законопослушные, но все равно допускают нарушения, пусть небольшие, превышают скорость, едут там, нарушают правила обгона, едут по полосе общественного транспорта, и так далее, и так далее. А кроме того, мы знаем, что основная причина совершения транспортных происшествий, дорожно-транспортных происшествий, это первое – превышение скорости, второе – это управление в нетрезвом состоянии. Это два таких, по-моему, основных постулата, которые не требуют там особо таких исследований. Естественно, что каким-то образом люди должны понимать, водители, их сообщество, что контроль есть, что за это будут наказывать. Поэтому в последнее время мы видим, подход изменился. Это повышение штрафу. Вот. Раньше даже было привлечение к уголовной ответственности, если второй раз в течение года человек совершил за рулем, даже управлял транспортным средством в нетрезвом состоянии. Естественно, что мы к этому пришли. Кроме того, еще функционирование этой системы видеофиксации административных правонарушений, еще Кабмин принял постановление 10 ноября 2017 года. Вот. Разные были причины, почему увели, не увели это. Но я считаю, что правильно делали, что не спешили вводить. Почему? Потому что необходимо все подготовить. Для того, чтобы привлекать к ответственности, это необходимо, чтобы была бы надлежащая фиксация, реагирование соответствующее, и чтобы те, в отношении кого эти меры будут приняты, они реально понимали, что это все объективно, чтобы это не вызывало в обществе какого-то отторжения, неприятия, будем так говорить. Но откладывали, мы видим, что должны были с 1 мая там, или с 1 апреля, теперь с 1 мая, с 1 июня ввели видеофиксацию, все это работает. Но есть такие моменты. Мы знаем из тех разъяснений, из тех документов, которые, не буду их перечислять, в общем доступе есть, что привлекается или протокол выписывается, составляется и выписывается постановление привлечения к ответственности собственника транспортного средства. Не знаю, какая доля, часть какая, вернее, 50%, 10% пусть будет, управляет транспортным средством не собственники. Но приходит, разъяснили, что если не собственник, то он имеет право в течение такого-то времени, кроме того, если он дал кому-то машину, то он в кабинете водителя личного там вносит заранее данные о том, что за рулем ездит его машины, там едет такой Иванов или там второй, третий человек. Все так как бы ставит тогда все на место, приходит постановление, составленное уже тогда на Иванова, который реально управляет транспортным средством, он платит штраф, там, если до 10 дней, там 50% и так далее, все эти градации. Но человека ставят все-таки в зависимость от того, что он должен доказывать, что не он. Не каждый может зайти
гражданин, имеющий машину, в личный кабинет, во-первых, что он знает, как это сделать, потому что все равно нужна какая-то специальная подготовка. А второе, наличие этих гаджетов, вот, сельских жителей. Вот Чи працюючий цей кабінет. А друге, сельские жители. Да, сейчас многие есть уже, так сказать, обеспеченные, там, имеют компьютеры, телефоны все. Могут ли они это сделать? Я думаю, что нет. И если говорить о том, что, ну, как разъяснили в пресс-релизе МВД недавно, что есть статья 13 Конституции Украины, в которой сказано о том, что собственность обязывает, есть такой постулат, и они трактуют его по-своему, что собственность обязывает отвечать собственнику, взяв все то, что причинено, ну, там, источником повышенной опасности в данном случае. Но в данном случае в гражданском кодексе там указано, что цивільно-правова відповідальність за источник повышенной опасности несет собственник. Да, в этом случае да. Это гражданско-правовая ответственность. Но мы идем речь об административной ответственности. И давайте возьмем другой случай. Но в данном случае, вот если даже продолжим этот ряд. Я, готовясь к передаче, выяснил, а как же в Германии? Даже нашему представителю МВД, который в то время работал со мной, вот, позвонил, выяснил. Приходили ли тебе письма счастья, когда ты работала там? Потому что не могло быть так, чтобы человек работал там 5 или 6 лет, ни разу не нарушил правила дорожного движения. Это же неосторожное правонарушение, там, неумышленное чаще всего. Ну, так, конечно, есть, да. Вот. Он говорит, да. Других людей поинтересовался. Приходили, даже в Украину приходили, потому что там фиксировано было, кто за рулем сидел, заранее, ну, заполнялись документы, когда выезжал человек туда, за границу. Но там приходит фотография, из которой видно, кто за рулем был. Лица, которые рядом, они все штрихуются. Фотография приходит, но тоже глаза закрыты, но оригинал в полиции находится, в системе самой находится, где можно идентифицировать, кто был за рулем. Поэтому собственник потом просто, он там приходит и уведомление первое, что вы нарушили то-то, обязаны уплатить, но если за рулем были не вы, то сообщите и так далее. И человек уже, если он не собственник, был за рулем, а в кабинет там сведения не внес, и даже ему не надо вносить его, там не обязывает, то он просто знает, что ему надо сообщить, кто был за рулем, а там есть фотография того, кто был за рулем, то если он сообщит не ту фамилию, кто был за рулем, вот тогда у него уже за сообщение недостоверной информации, он, вот тогда он несет еще более серьезную ответственность. Там вплоть до уголовной ответственности, що він сообщив недостовірні свідчення. Тобто, якщо я правильно розумію, за кордоном зробили так, що презумпція невинуватості, вона не порушується. А в нас в Україні все ж таки є порушення презумпції невинуватості, людина доказувати повинна, що це не вона і таке інше. Но Конституционный суд в 2010 году вже розглядав этот вопрос, і він признав неконституционными норми статті 141, 258 адміністративного кодексу, где указал, что эти нормы являются неконституционными, и сказал о том, что индивидуально должна быть ответственность, индивидуализация ответственности должна быть и по такого рода нарушениям. И не может быть, что человек, который просто оставил машину, ну, если там преступник угнал, это вопрос такой, что там докажется, что не был за рулем, там, ну, но все равно он не должен доказывать. И государство, тот, кто обвиняет в данном случае и в вопросах административной ответственности, должны доказывать, что он был за рулем. Но если он обязан сообщить, то он обязан сообщить, пусть сообщает. Но дело в том, что я считаю, что все равно это надо делать. Само видеофиксацию, ее делать надо. Но подход должен быть чуть-чуть другой. Доработать ее надо. Я не хочу ее критиковать, потому что я сам считаю, что это надо. Потому что если взять цифры совершенных умышленных убийств в Украине и цифры погибших от дорожно-транспортных происшествий, то они, эти ДТП со смертельным исходом, как их называют, они в два раза больше. То есть война на дорогах, смертность от дорожно-транспортных происшествий в два раза больше, чем от умышленных убийств, от умышленных преступлений на этой почве.
Поэтому это надо делать. І останнє уточнююче питання по цій темі. Я думаю, що багатьох наших глядачів от нюанси саме дуже цікавлять. А саме, там, я так розумію, от якщо от більше 80 кілометрів от не можна їхати, бо оштрафують. Потрібно, я так розумію, якщо 86 не оштрафують, якщо там 95 не оштрафують, якщо більше 20 кілометрів перевищення, тоді тільки штрафують. Я правильно розумію? Ну там вони беруть так: 20 плюс 3. 20 – це допускається, і 3 – це на погрішність. Угу. От, ну, вже буду по-русски далі. На погрішність прибора. Так? Ну, є траси у нас, якщо в Борисполі, то там можна і до 153. Угу. Ну, тобто, градація є, все це чітко. Тобто, багато зроблено правильно. Тобто, предупредили, коли то вводять. Указали дороги, де ці камери стоять. Все це підготовлено. И я считаю, что очень хорошо, что на самом деле в этом направлении идет такая систематическая, разумная, целенаправленная и работа. Порядок будет здесь, я не сомневаюсь. Дякую, идем до іншого питання. Дуже важливе питання – це реформа прокуратури. Я от, що для більшості громадян слово «прокуратура» воно таке, знаєте, ну, хто його знає, чим вони там займаються. Але це фактично ключовий орган в правоохоронній системі. І от реформа прокуратури у нас проходить чомусь під пильним наглядом посольства Сполучених Штатів. Ми бачили скандал щодо продажу паном Порошенко посади генерального прокурора, і тоді от якраз Шокіна звільнили, поставили Луценка. І ну, це дикість для стран, для країн, які мають розуміння, що таке суверенітет. От з вашої точки зору, чому саме у нас реформа прокуратури приходить під пильним наглядом посольства, і в чому суть цієї реформи? На мій взгляд, говоря о том, какой ряд реформ проводится у нас в стране, начиная с 2014 года, они все проводятся под таким сильным взором вот этой как раз спільноти западной, особенно Соединенных Штатов Америки, Департамента Соединенных Штатов Америки, Госдепа, как его называют, да? И вопрос, по-моему, в одном – желание контролировать эти органы, сделать их такими, чтобы, во-первых, руководители, которых они фактически ставят, потому что вот пример, который вы привели, ну, как красноречивый, по-моему, уже сделать нельзя. Вот. О том, как отвечал Зеленский Трампу о том, что стопроцентный вот, свой прокурор. Ну, учитывая, что мы в последнее время очень много уже об этом говорим, о этих всех реформах, вот, хочу сказать, обратить внимание вот на такой факт. А где мы видели, слышали или читали, чтобы в Соединенных Штатах, в Канаде, в Германии, во Франции какое-то иностранное государство рекомендовало им создать комиссию доброчестности при назначении там или избрание там судей, прокурора, еще кого-то, хоть к одной стране. Почему нам все советуют? А не кажется ли вам, что нас уже настолько не уважают и считают не то, что за папуасу, я даже не знаю, кому, за кого, что позволяют себе все нам советовать и навязывать? Вот то, что происходит с прокуратурой, когда за 6 лет поменяли 6 генеральных прокуроров Украины и не Украины, когда уже Генеральная прокуратура, те люди, которые десятилетия отдали службу в этой структуре, который карьерный рост состоялся, начиная от помощника прокурора районного уровня, там, следователя районной прокуратуры, до руководящих должностей в Генеральной прокуратуре Украины, когда они жизнь положили на то, чтобы эту азбуку прокурорскую усвоить и применять ее, их просто повыгоняли. В угоду кому? Угоду вот этим госдеповским чиновникам, Йованович и другие, Байден, которые не заинтересованы в том, чтобы у нас было сильное государство. Я не хочу здесь говорить о политике, но оно так и есть. Мы себя не уважаем. И в первую очередь, благодаря тем президентам, которые позволили войти этим иностранным организациям, тем организациям,
общественным, которые финансируются зарубежными спонсорами и лоббируют их интересы в Украине для того, чтобы фактически быть агентами этих государств, разваливать изнутри эти мощные правоохранительные структуры, насаждать сюда, на руководящие должности, своих людей, которые реально, начиная с примера Ульяны Супрун и другими там Абрамовичусами и третьими лицами, которые находятся у руля этих органов. И если говорить об Генеральной прокуратуре, то там не реформа прошла. Там прошла профанация реформы. Вот. Почему? Особенно, когда уже Рябошапка, так сказать, добивала это все сейчас уже госпожа Венедиктова. Потому что они реально, мы теперь видим, делали то, что хотелось кому-то. Они усвоили, вернее, назначили и провели аттестацию. Когда Рябошапка пришел и поменял там офис Генеральной прокуратуры там, на офис Генерального прокурора, провели аттестацию, которая фактически была направлена на то, чтобы избавиться от ненужных людей, провести кадровую чистку под видом того, что да, они борются с теми, кто был неэффективен, они борются с теми, кто когда-то опять-таки работал при Януковиче, у них другого нет. Оправдания тому, что они делают. А на самом деле мы видим, что структура работает все хуже, хуже и хуже. Вот. И на сегодняшний день, ведь немногие это знают, но есть разумные люди, которые работали в Генеральной прокуратуре годами. Вот. Я могу сказать, Алексей Васильевич Баганец, это разумнейший человек, я считаю, в этой системе, который должен, он бьет тревогу постоянно, он пишет обращение в администрацию президента Украины, лично президенту. Он обращается на форумах, в которых принимает участие, о том, что же вы творите. Ну остановитесь, в конце концов. Зачем вы поувольняли прокурора при Рябошапке те, которые реально прошли большой путь, являются профессионалами, и приняли поправки в закон, которые позволяют принимать на должности в Генеральную прокуратуру, в региональные прокуратуры, ну они теперь вместо областных называются, лиц, которые не имеют прокурорского стажа. В Генеральную прокуратуру сегодня может попасть человек, который работал когда-то просто юристом. Uh-huh. Это они считают, что это доступ до профессии они облегчили. А то, что бестолковщина, беспорадность в этом полнейшая, потому что для того, чтобы работать прокурором района даже, надо знать эти азы. Должность прокурора района и должность начальника милиции района – это разные должности. Там есть свои нюансы. И каждый тот знает, как раскрывать преступления, как организовать работу по профилактике правонарушений, как организовать подразделение для выезда там, оперативно на место происшествия и задержать преступника, а прокурор в этом не участвует. Но он смотрит за тем, чтобы соблюдался закон, чтобы профессионально расследовать, чтобы не нарушался закон, чтобы вовремя это все делалось. И каждый имеет свои функции, он каждый профессионально совершенствуется, оттачивает свое мастерство. И почему раньше в Генеральную прокуратуру можно было попасть только тогда на какую-то должность, когда ты прошел какую-то карьерную, вот эти ступеньки профессионального роста. Потому что не имея стажа работы там на низшем звене, ты не можешь пойти сразу наверх. В зарубежных странах, в той же Америке, даже адвокаты не могут участвовать там в федеральном суде, или в если он не имеет особого допуска. Не может адвокат, который просто впервые там участвует в процессе, сразу пойти и защищать там, или представлять интересы в суде наивысшей инстанции. Потому что он процесса такового не знает, как он духа этого не чувствует. А в Генеральной прокуратуре сейчас все это возможно. И это явилось, результатом этого является что? Что сейчас десятки тысяч криминальных проваджений, которые расследуют там, опять-таки, акцентирую, 95% всего, что тогда, раньше, что сейчас, расследуют следователи, милицейские, полиции. Надзирают и ведут процессуальный контроль прокуроры, но это прокуроры, процессуальные руководители, соответственно, статье 36 Криминального процессуального кодекса Украины. Но прокурор района или прокурор области или их заместители, они не имеют права давать указания по делам, которым процессуальным руководителем является прокурор, его подчиненный. Так выписано. Это плохо. И необходимо в связи с этим, ну тут очень много хочется сказать, поэтому я перескакиваю, необходимо менять, то я уже в конце скажу, подход к тому, что
кодекс действует уже с 2012 года, с 20 ноября, криминальный процессуальный, он показал как свои плюсы, о которых я уже раньше говорил в ваших передачах, так и свои минусы, недостатки, особенно вот в том, что прокуратура лишена функции общего надзора, прокуратура лишена функции организации и контроля за расследованием, за соблюдением законности. Ну, сейчас в Конституцию вернули ей функцию контроля за расследованием органами досудебного следствия и полиции. Сейчас это есть. Но, кроме того, многие функции, которые давали положительный результат, вот сегодня, когда мы говорили о недостатках в работе полиции, о том, как много резонансных преступлений совершилось за последнее время, там, возьмем за этот год только, да, то раньше генеральный прокурор, который всегда координировал всю эту работу, давно бы уже назначил проверки, собрал бы межведомственные совещания в Генеральной прокуратуре, а может быть и при президенте организовали бы, потому что там же есть замы руководителя офиса президента, который отвечает за работу правоохранительных органов, и они, если они специалисты высокого уровня, раз не работают на таком высоком уровне, они должны были уже подсказать президенту, а генеральный прокурор должен сам был инициировать. Всем этим случаям дать оценку, собрать всех правоохранителей, разобраться во всем этом, забить тревогу. Что-то не так в нашем государстве. Что-то необходимо менять. И тогда, выявляя эти причины, принимаются меры, каждому дается поручение. Но это настолько простой механизм и настолько понятный механизм для профессионала, что тут не надо, как говорится, огород городить. А из этого выплывает другое, что раньше в Уголовном процессуальном кодексе была статья 23, которая обязывала следователя, там, лица, производящего досудебное расследование, выяснять причины и условия, которые способствовали совершению преступления. Любого, каждого, где он расследует и где есть лицо, которое уже совершило преступление, то он обязан это делать. Расследовал, он выносил представление руководителю там, или еще обобщал эту практику там. Если это даже ДТП, и постоянно на этих участках совершается дорожно-транспортное происшествие, то выясняется, а почему там много аварий? Ага, дорога не такая, разметка не такая, светофорного регулирования нет и так далее. И тогда есть определенные службы, которым поручают, устраняется причина. У нас ничего этого не делается. И результатом того, что мы видим, вот все реформы, о которых мы говорим, результатом этих реформ является та безладь, тот, который происходит, тот страх и те, которые происходят в нашей стране, вот эти все княжичи, бровары, житомирщина, где там рыбаки с автоматами вот, друг друга стреляют. Вот. Но мы что понимаем? Причин никто не говорит. А если бы вот была возможность и законом предусмотрено то, что прокурор имеет право выяснять, разбираться, проводить координацию и давать оценку всему этому, вплоть до привлечения к уголовной ответственности, это было давало результат. А у нас сегодня что? Ну, провели служебное расследование, вот, сделали выводы, разогнать отделение милиции, уволить таких, кто этих двух идиотов, которые там стреляли и насиловали, вот, я имею в виду, в Карлыке, тех под стражу, начальника милиции Винницкой области, который там знал и не координировал, снять и назначить на должность национальной полиции. И когда все это видишь и читаешь, и когда люди это все видят, говорят, вы на что, за дураков считаете? Вы ведь реально, то ничего же не изменилось. Становится хуже. Почему вы не снимете эту повязку? Почему вы не принимаете реальные меры к тому, чтобы навести порядок? А можливо, все ж таки тут в іншому проблема. Я от розумію, от хочу зрозуміти логіку. Якщо от я б за кордоном контролював прокуратуру в якійсь іншій країні, тобто в мене тоді на території цієї країни, де я контролюю прокуратуру, можна робити що завгодно. Можна галтувати, стріляти людей, красти з бюджету просто мільярдами, і ніхто цього розслідувати не буде, тому що я контролюю прокуратуру на тій території. І я так розумію, що ми зараз от бачили, як скандал з Луценком був, з його Байден, Порошенко, з його призначенням, навіть попри те, що в нього немає юридичної освіти. Ми зараз бачимо, що дуже великий вплив за кордону. В чому суть цього впливу? Що просто тут на території України їх люди творили беззаконня, і їх просто не мали права навіть правоохоронці притягати до відповідальності, тому що прокуратура просто не підписує підозри? Ну, погоджуся з вами,
частково. Чому? Тому що дійсно все робиться для того, і в першу чергу міняють кого? Керівників самого високого рівня. Тому що, якщо генеральний прокурор сьогодні поставлений там тими структурами, де Сорос, де вбачається там Госдеп Сполучених Штатів Америки, то вони розуміють, що вони оттуда отримують інформацію. І їм важливо не тільки давати можливість тим, хто виконує їх волю, як президент Порошенко, да? Щоб він залишився безнаказаним в силу того, що творилось при ньому і їм, а щоб отримували вони інформацію і могли ще більше ними, як маріонетки, управляти. Ведь наличие негативной информации, а она может поступить только от таких структур, как НАБУ, как Генеральная прокуратура, как другие мощные ведомства, вот это и дает им возможность, вернее, желание у них насадить всюду туда, расставить своих людей. Они выполняют их волю, не привлекая тех, кого надо привлечь, и давая возможность им делать то, что они хотят. А кроме того, они получают постоянную информацию. Почему сегодня НАБУ лоббируется закон о принятии, дать им возможность прослушивать? Но мы знаем, что у государства есть орган, СБУ, который по обращению всех остальных правоохранительных структур ведет эту работу. И этого вполне достаточно. Если бы они были перегружены, они же не перегружены, они реально имеют возможность это делать. Но нет. Им надо, чтобы это делал тот, кто будет им давать информацию. И мы видим, что это так и есть. И мы понимаем, что это так и есть. И я уже сегодня говорил, что мы себя не уважаем. И не уважает себя и президент, который идет с одними лозунгами, когда президентские выборы, и резко меняет крен, когда он уже становится президентом, потому что он начинает попадать под это влияние, и его задавливает тем, что не предоставляет кредиты, тем, что мешает там что-то реализовать в каком-то направлении и так далее. И все время насаждает. Назначь туда рябошапку, туда назначь того, туда назначь третьего и так далее, и так далее. Но я когда говорил, и вы же задавали вопрос о реформах прокуратуры, я сказал, что это профанация. Но это не мое выражение. Это выражение вот тех профессионалов, которые работали в Генеральной прокуратуре и сегодня занимаются активно деятельностью, которая направлена на то, чтобы что-то изменить. Что в связи с тем, что так произошло, десятки тысяч, я уже повторюсь, справ на сегодняшний день не рассматривается. Даже Венедиктова, когда была руководителем ДБР, она обращалась к Рябошапке и говорила: прими меры тому, что тысячу с лишним криминальных проваджень не имеют процессуальных руководителей. В связи с тем, что вы проводите аттестацию, всех поувольняли, новых не приняли и так далее, и так далее. Ну а самое страшное, вот это... Позорный закон был, когда принят в Верховную Раду, о том, что лицо без высшего юридического образования имеет право быть генеральным прокурором. Вы представляете, ну, это дикость. Какие чувства испытали все те прокуроры, я говорил, которые десятилетиями работали в этой системе, делали карьерный рост своим умом для того, чтобы чего-то достичь. Стать районным прокурором. Ведь сегодня есть районные, я когда работал, районные прокуроры настолько высокоуважаемые люди, настолько профессиональные, что его можно сегодня ставить генеральным прокурором. Но он бы не был назначен. Почему? Потому что нет карьерной лестницы. Но сегодня просто юрист, даже адвокат, имеет право пойти на конкурс. Главное, чтобы он прошел доброчестно. Вот. Чтобы он был голый, босый. Первая запись трудовой книжки – сотрудник Генеральной прокуратуры. Не-не, перша – це фонд відродження Сороса, друга – это уже сотрудник Генеральной прокуратуры. Все, вот тогда он пройдет, он будет назначен. И на сегодняшний день в связи с тем, что вот эта вакханалия продолжает существовать, нет. И поэтому для меня объяснимо, почему не 220 тысяч привлечено за год к уголовной ответственности, а 110 тысяч. Так кто их будет привлекать? Да сегодня преступники, они всегда шли впереди правоохранительной системы, а правоохранительная система реагировала. Потому что деликт появлялся сначала, а вот, правонарушение, а потом уже оно квалифицируется как преступление или правонарушение какое-то, а не наоборот. Вот. Дякую. Дуже цікаві і важкі теми, і дуже важливі для нашого суспільства. На жаль, час нашої програми вичерпано, але я все-таки впевнений, що ми ще не одну програму з цього приводу будемо записувати. І я буду дуже радий, якщо ви будете все ж таки у цій студії і обговорювати ще інші важливі питання. Дякую вам.
Спасибо вам за приглашение. Я надеюсь, что наши вопросы, которые мы здесь обсуждаем, они тоже будут услышаны, и на них будет соответствующая реакция в том плане, чтобы менять что-то к лучшему. Це була програма «Без протоколу». У нас в гостях у студії був заслужений юрист України, адвокат Василь Фаринек. З вами був я і ведучий Дмитро Василець. До зустрічі!